давай сюди. Мікрофон. Give me speaker. Разом з Сергієм Власенко я був тільки що у Юрії Володимирівни. Я, вона передала для вас, я зараз його зачитаю. Ей, ближче немножко. Тут за ґратами я відчуваю кожну вашу молитву, чую кожне ваше слово, знаю, як б'ються ваші серця. Сказати слово «дякую» – це навіть частково не передати всю силу любові до вас, яку я відчуваю. За всі ці довгі місяці перебування у кам'яному мішку мені жодного разу не було страшно, тому що є ви, моя найсильніша та віддана нашій ідеї армія, надійна та світла. Здається, проти нас стоїть безжальна та озброєна до зубів система, але вона паде. І дуже швидко, і не від насилля, яке буде до неї застосовано, а від нашої з вами світлої віри, від нашої з вами сили, духу і чистоти та моральності наших намірів та планів. Ви всі тут, хто зібрався, а також кого зараз тут немає, але підтримує Юрію Володимирівну, ви люди, які не змирилися з несвободою, які готові боротися, і це є головний скарб нашої нації, її головний стратегічний ресурс. Ми обов'язково на парламентських виборах приберемо весь непотріб, який заважає Україні. Спасибо, до свидания. Тому що вона повинна робити якийсь протест особисто, і цей протест вона робить таким чином. Ви знаєте, ми тільки що були в колонії, шукали людину, одну і іншу, одну і другу, але не знайшли обличчя, не побачили. Я думаю, що наша фракція, вона домагнеться того, щоб ці люди були відносно цих порушень кримінальна справа, і вони сядуть в тюрму і будуть відповідати за цей злочин. Тому що синці вони залишились в неї і до сих пір вони є. Гематоми на тілі люди є. Тобто це все не сходить так швидко, розумієте? Але це фізична боль. А наскільки морально, можна собі уявити. Другу жінку, яка була з нею в камері. Так, світло виключають. Ми вимагали, вони виключили світло. Як захистити? За другу жінку питають. Ви знаєте, то, що вони кажуть, записали, не записали, це вже їх технологічні ігри. Я думаю, що ми, ви знаєте, прийде час, ми все побачимо. Вона в камері, одна? Ні, вона в камері, ще дві. А що з тою жінкою, що була там? Зараз та жінка в медчастині. За неї піклується хоч хтось. Друзі, дякуємо Андрію Кожем'якіну! Поклоняємо нашого лідера всій країні! Юлія Тимошенко сказала, тримаємося! Цій партії лишилося недовго! Наші вчинки, наші дії! Зокрема тут, біля колонії! Насправді ми про це її повідомили, насправді ми сказали, що в багатьох областях України люди розпочинають голодування, зокрема у Львівській області, в місті Києві, в Київській області і так далі. Вона про це знає, сьогодні ми про це сказали. Были ли какие-то попытки там, перевести Юрию Владимировну куда-то? Вы знаете, ну, по-перше, вірити співробітникам пенітенціарної служби, що можна вважати, це по-перше. По-друге, вони за день до цього заявляли, що у них немає карцерів. За день до цього вони заявляли, що голодування розпочинається не з моменту припинення прийняття їжі, а з моменту подання відповідної заяви. Хай вони в себе розберуться там, що вони хочуть зробити.